Американські та британські військовоморські сили здійснили удари проти понад десятка об'єктів, які використовуються хуситами, в Єменії яких підтримує Іран. Удари стали частиною широкомасштабної операції, в ході яких були використані далекобійні крилаті ракети «Томагавк», які запускалися з військових кораблів та винищувачів. Про це повідомило джерело Associated Press, яке посилається на американських чиновників. Удари були націлені на різні об'єкти, такі як логістичні центри, систему протиповітряної оборони і місця зберігання зброї, як стверджують інсайдери. Ці військові дії стали першою відповіддю від Сполучених Штатів на дії Хуситів, які здійснюють атаки на комерційні судна безпілотниками і ракетами протягом тривалого конфлікту у секторі Газа. Координований удар відбувся всього через тиждень після останнього попередження від Білого дому та його союзників до Хуситів, у якому вимагалося припинити атаки, інакше буде військова відповідь. Офіційні представники підтвердили удари, виходячи з умов анонімності, щоб обговорити деталі військових операцій.